починається на рік, починається зачистки для мого ефірів. Перші корови, спалені порови, витворюється лінія оборони. Все, що і далі лишається з тобою, приватний простір для любові та бою. Небо перетворюється на спочатку, холодна війна починається спочатку. Жар випалює балкони і тераси, де вони звертають із нічної аборасти. Підпалює твою початкову школу, ставлять розв'яття серед асфолу. Демони розстав серед друзів на бійні, демона рухи. Навчені повільні, в демона серце криваве і тепле. Демон ридає і звертається до тебе. Де твоя лінія, мати, бейма? Де твоя лінія, мати, бейма? Трофейна горла, місячна норма. Заповнюється скалда, перша платформа. Лінія відключення, лінія волю. Лінія чекається весь час за тобою. Де наставали сліна, зустрічня лінія. Де твоя лінія, бейма? Світом ходить там, де ти стоїш, світ торкається найглибшої сниш. Світ виникає, це світло підвиє. Справжня історія твориться і твиє. Повітря складається, це світло і води. Далі відступати немає куди. Повітрі ховається 40 годин. Час зламався, зупинився і осів. Час спинився і нікуди не йде. Затоплений мікор зупиняє свій хід. Де твоя лінія долі? Де? Кому тебе від тебе передати привіт? Вітер не складається, розбитися десь. Не мовляє на міських бій. Місяць відіграється, поводиня весь. Світ річ тобі, відспілує тобі. Зима зварюється, спарали в тела. Де проходить твоя лінія тела? Лінія пам'яті, лінія відрива. Лінія не хвилює, борються в диво. Так і над тобою схожена каміння. Демоні провалює, сонячне проміння. Піхотиська уніформа, лінія відлучення, лінія болю. Лінія чекає все життя за тобою. Чорне випалене покоління, де твоє.